Минулого місяця на Закарпатті стартувала вакцинація від коронавірусу. Близько тижня тому отримати щеплення змогли і медпрацівники міста Хуст. Частина з них – це медики первинної ланки, які працюють у мобільних бригадах по наданню вакцинації, а також середній медичний персонал. 11.03 у нас було проведено вакцинацію в місті Хуст, 70 осіб у нас було привито. З них було більшості із лікарні, лише було, мені дзвонили по двох людях, у котрих було підвищення температури. Із інших якихось суб'єктивних скарг не було нічого. Було біль в місці введення ін'єкції, ну це було таке відчуття буквально у всіх. Воно проходило протязі 3 днів. Вакцинувалися і працівники зі стаціонару, зокрема ковідних, реанімаційних та травматологічних відділень. 11 березня вакцинувались медичні працівники нашої лікарні. Значить, ось переді мною список. 38 медичних працівників лікарні 11 числа пройшли перший етап щеплення від коронавірусу вакциною AstraZeneca. Я не можу конкретно нічого казати. Я лично цій вакцині вірю, і я в числі хворих, не хворих, а медпрацівників, який отримав щеплення 11 березня, як працівник цієї лікарні. З власного досвіду лікар каже, боятися вакцинації не варто. Найпоширенішим побічним ефектом щеплення є невелике підвищення температури. Дійсно, і в мене теж було на другу добу, в мене було підвищення температури до 37.1 і 37.2, що мені ніяк не доставило ніяких незручностей. Я випив обикновенний жаропоніжаючий препарат і відпрацював на слідуючий день повний робочий день і працюю далі. За словами лікарів, хоч населення Хущини щодо самої вакцини налаштоване неоднозначно, більшість вакцинуватися бажає. Проте майже у всіх виникають однакові питання. У нас є відповідальна людина, котра записує на вакцинацію, вже виходячи з того, що в нас навіть проходить перший етап, а і на третій, п'ятий етап вакцинації, коли будемо вакцинувати всіх людей. Люди мають бажання вакцинуватись, люди записуються, питають просто, що вони питають, більшості людей цікавлять, чи вакцина, її переношення вакцини, як переносять вакцину, і чи вона є безкоштовною. Пані Тетяна каже, вакцинують безкоштовно. Записатися у чергу можна як через свого сімейного лікаря, так і через додаток «Дія». Через сімейних лікарів, бо сімейні лікарі дають сводку нашому заступнику з медичної частини, осіб, бажаючих привитися, ми складаємо то списочки. Або вже через додаток «Дія», бо поки що як такового розголосу широкого і якихось контактних телефонів для запису конкретно немає, оскільки в нас буде проходити, більшості буде давати інформацію вже в наступному, коли в нас буде проходити третій, п'ята хвиля вакцинації, бо тоді в нас будуть діяти на території нашого району, пункти щеплення, тимчасові пункти щеплення, які ми будемо розгортати. За 28 днів після першої дози вакцини лікарі повинні щепитись повторно. Вже після цього на Хущині розпочнеться другий етап вакцинації населення.